Я Юра Курнілюк, і це моє піп-шоу «Маленькі хвилини». There goes gravity, oh, there goes gravity, choke. He's so mad, but he won't give up that, as he knows. He won't have it, he knows. His whole back to these ropes, it don't matter, he's dope. He knows that, but he's broke. He's so sad, but he knows. When he goes back to this mobile home, that's when it's back to the lab again, yo. His old rhapsody, better go capture this moment and hope it don't pass. You better lose yourself in the music, the moment you own it. You better never let it go. You only get one shot, do not miss your chance to blow. This opportunity comes once in a lifetime, you better lose yourself in the music, the moment you own it. You better never let it go. You only get one shot, do not miss your chance to blow. This opportunity comes once in a lifetime, you better go. Я Юра Корнелюк, і я повернуся. Це моє пім-шоу. Ну що, сьогодні ми поспілкуємося з дівчатами, які люблять максимум показувати свого достоїнства. І я думаю, сьогодні буде гаряче. Ви готові? То полетіли. А ти потрапила в Малевич на пім-шоу Юри Корнелюка. Знаю. Подивись, ти сьогодні така гарна, відверта дівчинка. У нас сьогодні тема міні-спіднички. Любиш міні? Так. А от скажи нам, а для чого дівчата взагалі міні-спіднички вдягають? А, щоб показати свої гарні ноги. Щоб хлопцям подобатись. Ви часто вдягаєте міні-спіднички? На жаль, ні, але маю ще показати. І сьогодні до тебе хлопці підходили знайомитись. Мало. Скільки з них пропонували секс? Ті, що підходили. Трусики вдягаєш, коли ти міні-спіднички? Ні. Ні? Окей, який чоловік повинен бути, щоб він до вас підійшов і ви йому відповіли взаємністю? Галантний, і перш за все, звісно, статурний. І фактурний. Рельєфний. Ей, трахни мене, да? Коротше, друзі, якщо вам хочеться сексу, просто підходьте, робіть отак. Ей, трахни мене. Я люблю секс. Вона його любить. Ну як з такою дівчинкою не любити секс? А розмір має значення? Який має бути розмір? Дівчата, я тепер знаю, що якщо вам хочеться сексу, ви одягаєте мінімум одягу. Тому будьте завжди сексуально активні. Любіть секс і просто любіть один одного. До нових зустрічей! Тим шоу Юрія Корнелюка! Полетіли!